розглядалися та затверджувалися управлінням екології та природних ресурсів Черкаської обласної державної адміністрації та Державним агентством водних ресурсів України. Хочу сказати, що в порівнянні з минулим роком нормативи у нас збільшилися. В минулому році були 38 метрів кубічних, а в цьому десь 58 метрів кубічних. Якщо детальну інформацію можна отримати з працівників, які безпосередньо працюють, я вам хочу сказати, що ці нормативи дуже важливі, щоб ми їх затвердили, тому що на підставі оцих нормативів буде розраховуватися економічно обґрунтований тариф для комунального підприємства. Індивідуальні технологічні нормативи, сюди входить все. Тобто ми підняли 1000 метрів кубічних, 580 – це скільки йде на технологію? Там, це штраф, це... скажіть. Ні, це не штраф. Ні, це, там входить все. Там є і втрати, це розрахунки там є. Це 40 сторінок розрахунок і форму, де є коефіцієнти. Розраховується все. Які труби? Основне, наприклад, ось у нас трупи, да? Вік труб розчитується, потім береться туди їхній діаметр, який коефіцієнт допускається втрати води з цих труб максимальний. Потім, наприклад, на технологію, скільки йде води на кожну операцію, на миття фільтрів, на відбір проб, на миття навіть колбочок, скільки йде. Назвіть мені, будь ласка, дві цифри, яка була в старому количестве втрати відсотки і скільки в цьому? Втрати води? Ну, наприклад, прошлі були, це вони були прийняті в 13-му році, там було 47. Відсотків? Там іде не відсотки. Мене відсотки інтересують. Ті, що входять в тариф. Ну, я не економіст, я не можу. А хто прийшов? Це норми. Це норми. Понимаєте? І там нема втрат, всіх нормах нема втрат, це технологічні дані. Там ми будемо тарифи затверджувати, там буде трати. А послухайте, в чому вони з 38 стали 58? Тому що це формула. У нас старі труби. Що туди входить? А, старі труби, так це не втрати? Ми ці норми розглядали 4 місяці. І ні один з вас, членів виконкома, не позвонив на водоканал і не задав питання. А хто розглядав? Хто знав, що ми подали на виконком на розгляд. В февралі місяці ці документи. Ви подивились, зробили заміщання, там були моменти, ми їх переробили, розумієте? Так ви ж ще до роботи з документами. Я хочу зрозуміти одне. Тобто підвищується індивідуальний норматив із 38 до 58. Я хочу зрозуміти, що це таке. Я не можу зрозуміти. Це немає вторинського. Конечно. Що це таке? Індивідуальний прийняття, потім побачите. Норматив витрат, який збільшився майже вдвічі. Два рази. Ну, не два, ну півтора разу. Значить, бо наскільки я розумію, наступний крок це буде збільшення тарифів. Я ви ж конечно. Справа в тому, що воно розраховується кожні 5 років. Дивіться. Прошу, підняли 1000 кубів води, да. Будеш сказати. Якщо обладнання старе, і звісно, воно зношується. Ви можете сказати, що це таке? От нормально, що це таке? Туди входить, скільки води підняно, йде на кожну операцію, яка для технології. Те, що потім вже тариф на основанні цього, це вже беруть дані, які ми посчитаємо, а потім вже економіст считає. Це списання втрат на технологічний процес. А чого вони піднялись півтора рази, ми не можемо зрозуміти. Тому що збільшилася амортизація обладнання і витоків стало більше. Дивіться, витоки при підйомі води відбуваються. Витоки води через нащільність арматури. Витоки води з водовідводів. От ви читайте по проекту рішення, які тут йдуть втрати. Ну, дивіться, необліковані витрати води 242 метри кубічні на кожні 1000 літрів. Що ми робимо для того, щоб їх зменшити? А не те, що ми робимо, а те, що ми плануємо зробити. Да, заходи. Тому що у нас, образно говоря, план здоров'я. Через 5 років будемо на 1000 кубів втрати. Дійдемо до того. І все це ляже на плечі фільцем кабанеті. Постараємося модернізувати саму систему водовідведення, водопостачання. Зробили програму, зараз будемо просити, щоб ми зашитили цю програму, і там є інвестор фінський, не знаю, як він буде, ми подали документи до народу. Ви розуміли ситуацію, що ми піднімаємо за 5 місяців 944 куба води, 1000 кубов, а фактично попадає 480. Коли останній раз на виконавчому комітеті було підняття тарифу водоканалу,
дійсно дуже бурно і обговорювали. Я реально пішов на те, проголосувавши за підняття тарифу, розуміючи, що це тільки врятує водоканал, тому що була дуже катастрофічна ситуація там. Але було зумовлено, що вже після цього підняття тарифу должен чіткий стратегічний план розвитку. Оці зменшення. Оці зменшення втрати, так воно вже, мабуть, близько року пройшло. Я дивлюся, воно залишилося все. Міняються, керівники міняються, а втрати залишаються. Тому я дуже сильно переживаю. Дійсно, зараз прийнявши оцей нормативи, оці технологічні, завтра вони вилізуть знову підняттям чергового тарифу. А те, що тариф економічно не обґрунтований, то не хвилює виконавчий комітет? І те, що підприємство зараз просто сидить в боргах і не може виплатити навіть зарплату своїм працівникам, це виконавчому комітету теж не цікаво. Тому що економічно не обґрунтований тариф. Коригування тарифу провести не можемо, тому що згідно норм чинного законодавства з 1 травня не проводить виконавчий комітет і міська рада коригування тарифу. А треба укласти договори з новими. Наскільки я розумію, залишений тариф, я вам відповідаю. З 1000 кубів, ось чітко написано, з 1000 кубів поднятих на Білозеря, коли дійдуть до людини, отут хочуть, щоб ми затвердили, 589 літрів потерь, 58%. Оце все написано тут. Правильно чи ні? Все. Подождіть, 58%, щоб затвердили потерь води. Екологія і водні ресурси мілкими гребнями перевіряють кожну цифру. Ми майже год це затверджували. А норматив скільки втрат? Утверджений кабінетом міністрів. 30. Справа в тому, що для нашого підприємства на технологію, на саму постанова кабінету міністрів, лучше фірма посчитає, правильно? 300. На саму технологію. Так. Да. 30. 300, 300 на 1000 метрів кубічних. Остальне то вже не технологія, то вже інше. Що іменно? Це вже труби йдуть, втрати в трубах, витоки, необліковані втрати. Та, щоб ви зрозуміли, містянам все одно, як ви їх розшифруєте. Тут чітко написано, що з кожної 1590 літрів ви теряєте, і містяни повинні за це платити. А як ви їх потеряли? Чи в трубах, чи в насосах, чи в колбочках? Їм все одно. Саме тому, що якщо так написала ця цифра, це не значить, що от сьогодні була одна цифра, а завтра в отчетах буде друга цифра. На кожну цю у нас є акти, у нас є лічильники, тобто не можемо ми так оцею. Воно все обґрунтовано. Є 300 літрів технологічних втрат і є 300 літрів необлікованих втрат. Оці три на цими 300 літрами необлікованих втрат ви можете працювати, тобто зменшувати виток, зменшувати необліковані сховані там десь розбори. А ви нічого цього не роблячи, просто руками виконкому хочете їх узаконити. Ні, дивіться. Ми я пам'ятаю, як затверджували норми на рівні 48%, 5 років назад. Було така сама тут історія була, і говорили, це буде потолок, ми будемо працювати. Пройшло 5 років, давайте ще на 100 літрів збільшимо. Я наголошую на тому, що ці норми розраховували фахівці та затверджувалися вони у управлінні екології та природних ресурсів Державного агентства водних ресурсів України. Я хочу вам сказати, що на сьогодні стан у нашого підприємства отакий, як у цих норм. Тут ніхто не придумав, ні я, ні оці працівники. Тут взяли і підрахували. Да, у нас не працюють люди, у нас не працюють насоси, у нас труби далеко, у нас скважин мало. Да, оце сьогодні така картина. І сьогодні зробіть політичний крок, такий, як був зроблений 3 роки назад. Коли тарифи були 18, а їх сказали ні, не будемо ставити 18, бо людям дорого платити, а буде 12. Іде зараз водоканал в боргах. І зараз ще місяць і буде санація або банкротство, якщо ми не будемо дивитися правді в очі. А правда у нас от така страшна. Я кажу, для чого це потрібно? Чесно. Для чого це потрібно? Ми затвердили. Як ви його використовуєте? Для чого воно потрібно? Ми робимо звітність для водних ресурсів, для екології на основі цього. Економіст читає тарифи на основі цього. Але це вже як витік від тих звітів, які я роблю. Так, скажіть. Значить, дивіться, було
для тарифу, правильно сказати. Значить, було звернення від Антимонопольного комітету України і на виконання рекомендацій адміністративної колегії Черкаського територіального відділення Антимонопольного комітету України від 4.05.17 номер 03.19 про усунення причин виникнень порушень законодавства про захист економічної конкуренції і умов, що їм сприяють, виконавчий комітет Смілянської міської ради повідомляє, що ми розробляємо оці норми. Це був припис Антимонопольного комітету. На сьогоднішній день, на перше число, водоканал має 30 мільйонів довгу. Які я труби поміняю? За що? Це чітка конкретна цифра, 30 мільйонів? 28 мільйонів, да. Оце так виросло за півроку? От така ситуація. Я можу розписати. У нас довги. Що ми можемо робити? Скажіть мені, які насоси покупати? У нас довг на довги. Поки ми робимо. І робимо все, що вийде. Ні, ви пропонуєте нам прийняти час рішення, де ми 30 мільйонів згідно цих цифр переложимо на містян, які платили. Значить, я вам хочу ще раз сказати, я нічого не прилагаю. Ми не зробили згідно требувань, ми розробили то, що в нас є. Якщо труби 60-літньої давності, я не можу написати, що вони там 5-літньої давності. Ми писали все, як є. І це зробили. Тарифи ми будемо пересматривати, теж заложимо. Все, що є. Є план, ми його зробили. Що міняти, які насоси? У нас є все насоси, середньої давності, які вони... Да, насоси – це втрати електроенергії. Тож, я говорю, за прямі втрати води. Значить, є, а труби теж є. Є розклад, скільки труб поміняти, де поміняти, все це є. Є програма, ми її дали на міську раду, розсматривали, тому що ми зараз веде переговори з інвестором. А можна ще питання? От є зараз, оце, що ви подали для затвердження. Ви, я даю 100%, що ви вже знаєте, воно буде вкладатися в тариф. Який буде тариф? 1000 гривень повинен зробити буде тариф. Він пішов на обсуждення. Ну так, як це було коригування, ми зараз не маємо права коригування робити. В зв'язку з комерційним законом про комерційний облік, ми повинні, підкажемо, ОСБ поставити лічильник і заключати віддільний договір з ним. В 36. Входять ці втрати чи ні? Все входить туди. Ну, ми посчитали, ми ще ці не втрати, які туди, ми їх уменшили в тарифі. Ми не можемо робити тариф, який... А, то есть, якщо ще оці, то тариф ще збільшить. Я правильно задав вопрос. Ну. А тільки треба тариф... Дайте мені дав слово еколог. Сорочан Максим, шановний пане головуючий, шановне товариство. Я як еколог хочу сказати все ж таки, повернутися до індивідуальних технологічних нормативів. Вони існують для того, щоб забезпечити технологічну роботу підприємства. І це не факт споживання, про який дехто говорить. Це, по суті, та межа, ті межі, в яких комунальне підприємство може забезпечити свою роботу і постачання води містянам, розраховані спеціалізованою проєктною організацією, виходячи з поточного стану речей. На жаль, поточний стан речей, про який ви в двох словах чули від представників комунального підприємства. До тарифу ІТН, індивідуальні технологічні нормативи витрат питної води, не має відношення до тарифу. Якщо й має відношення, то фактичні показники. А виконавчому комітету я пропонував шукати шляхи підвищення ефективності діяльності комунального підприємства і знаходження фінансового ресурсу. Дякую. Що відбувається? У вас, Олег Юрійович, є автопарк. Ну, деякі автомобілі у вас беруть і перевищують ту норму. Водитель вам каже, треба замінити карбуратор. Ви подумали, я його буду міняти, у мене ще грошей немає. Водитель каже, тоді завищуйте мені норму списання. І ви тоді думаєте, чи ви берете карбуратор, чи ви норму підвищуєте. І ви вирішуєте. Оце нам виконкому предлагають. На сьогоднішній день нема грошей на насоси, ну не можна давати претензії, тому що... Що вони так роблять? От і все. Шановні члени виконкому, як ми доробимо? Як ми доробимо? За два місяці поміняємо всі труби. Ну це нереально. Ви реально, ви розумієте реально, що ви говорите ні про що? Заплатили близько 67 тисяч за цей проект, затвердили організаціями. Як доробимо? Це робили інакше, це робили не... Хто за пропозицію Наталії Михайловні? Просите озвучити її ще раз, щоб я її не перепутив. Зняти сьогоднішнього порядку денного питання про затвердження державних тарифів на доопрацювання і як надання пояснень, яким шляхом виходити з проблеми, як зменшити витрати. На наступне засідання виконавчого комітету. А за неділю предоставити ці документи нам, не на виконкомі. Хто заклик?